Це українська гімназія імені Івана Франка у Тернополі. 11-класниця Катерина Мацик створює реєстраційну карту на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми заходимо на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у відділ ЗНО та ДПА. Тут ми нажимаємо зареєструватися. Далі я вказую категорію, що я випускник закладу загальної середньої освіти 2020 року. Та нажимаю далі. Тут я ввожу свої дані. Далі я ввожу свою область, Тернопільська область. Вибираю місто, місто Тернопіль, заклад освіти та обираю клас 11 Б. І потрібно буде обрати предмети, з яких я буду складати екзамени. Мартін Яковенко складатиме тестування із трьох предметів. Каже, хоче здобути фах інженера і планує навчатися за кордоном. Я вже склав інтернаціональний екзамен з англійської мови, тобто IELTS, і виходячи з результату, школа вже зарахувала мені за ДПА з англійської 12 балів, тому мені потрібно доскласти лише ДПА з математики та української мови. Я вже зареєструвався на пробне ЗНО, і насправді це досить легко. Відповідальна за реєстрацію учасників ЗНО в українській гімназії Ольга Ензельт розповіла, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з незначними змінами у складанні окремих предметів. Зокрема, це зміни в програмі з української літератури і у матеріалах з математики. Інші предмети ніби таких змін серйозних не зазнали, тобто і реєстрація все буде відбуватися як у попередні роки. Які предмети складатимуть учасники зовнішнього незалежного оцінювання, розповів Юрій Шайнюк. Для реєстрації виносяться практично всі предмети тестування, можна максимум зареєструвати 4 предмети. З них 3 як державну підсумкову атестацію, обов'язково українську мову і літературу, за вибором учасника тестування історія України чи математика і 3-й предмет за вибором. Ці предмети зараховуються одночасно як державна підсумкова атестація. А для інших будь-які предмети. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 24 березня, каже Юрій Шайнюк. Любов Гадомська, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.